Обрядові рушники, сорочки, подушки, ікони, скрині, ночви. Більше пів тисячі експонатів 19-го початку 20-го століть представлено у новоствореному музеї у селі Маниківці Дережнянської громади. Музей подільської вишивки та побуту розташовано у сільському будинку культури, у двох кімнатах, стилізованих під традиційну українську хату, розповідає художній керівник Анатолій Кісіль. Була бібліотека, тут стіни були темного кольору, такі ядрони, я їх перефарбовував три рази, тут були тріщини в тій кімнаті, на стелі, ну і вишиванки. Я от дивлюся, і одна на одну не похожа. Мені дуже подобається. Це проходило через мої руки, я його тримав все в руках. Я знаю, звідки воно привезено і як воно все потрапляло до нашого села. Експонати для музею Анатолій разом зі своєю дружиною Наталею спочатку збирали у рідному селі. Згодом їздили в експедиції по селам Хмельницької та Вінницької областей. Кожна річ, яка належала нашим предкам, має свою душу, переконана Наталія Кісіль. Ось цей прекрасний рушник нам подарувала наша жителька села Маниковець. Цей рушник вишивала її прабабуся на своє власне весілля своєму нареченому. Вона власноруч виткала це полотно і вийшла дуже прекрасні слова, побажання, які вона хотіла бачити своєму чоловікові. «Милий, дорогой, не любіся за другой». І з цієї сторони дуже гарні слова. «Люблю, жалію, других не імею». Таке побажання, щоб вона була в нього любимою, коханою на все життя і так, як він для неї. Цьому рушнику більше 150 років. Вони прожили дуже довге, гарне життя. Ми спеціально підраховували, нас тільки 130 рушників. Для подільської вишивки характерна червона-чорна кольорова гама. Символи та візерунки на полотні виконані у різних техніках – хрестиком, штапівкою, гладдю, розповідає виконувачка обов'язків директорки Дережнянського історичного музею Леся Долінська. Подолянки-вишивальниці доволі часто використовували рослинний орнамент. Особливо популярним були троянди, маки, дубове листя, лілеї. Це весільне вбрання, це дійсно ототожнення з подільською вишивкою, навіть кінця 19 століття. Ви бачите, тут традиційні дійсно ці кольори чорний і червоний з крапленням синьо-жовтого. І на фартуху також такий самий зроблено орнамент. Громадська діячка, мешканка села Людмила Стрілецька, розповідає, що ідея створення музею у Маниківцях надихнула мешканців регіону. Багато з них долучилися до збору експонатів. Це є наша історія. Ми на цій історії маємо вчити наше майбутнє, наших дітей. Тому що цього забувати не можна. Начальник відділу культури і туризму Дережнянської ОТГ Микола Черкаський, якому належить ідея створення сільського музею, говорить, що у планах відкрити ще два зали. В одному із цих залів має бути встановлений верстат. Верстат має бути в робочому стані, де працівники обучені на ньому працювати, вони мають ткати. Інший зал сучасної подільської вишивки, та, яка притаманна саме сьогодні на Поділлі. Даний музей, він буде родзинкою нашого рідного Поділля.